Щодо виставки, то вона побудована за принципом трьох кольорових таких акцентів: синя, червоне, жовте. І вона так вільно поєднує сюжетні роботи і нефігуративні роботи. Цим я хочу підкреслити, що немає значення, що намальовано, має значення, як намальовано, і має значення, який колір, як впливає на свідомість і підсвідомість глядача. От таке завдання, власне, яке є свого роду розвитком концепції Василя Кандинського, яку він заклав ще на початку в 1912 році, коли він написав свою книгу про духовне мистецтво. І вона лишається такою біблією для художників. Ось за цим принципом побудована ця виставка. А взагалі-то я дуже активно працюю з синім кольором і інколи його боюсь, тому що Кандинський казав, що синій колір – це колір філософів, і якщо дуже довго спостерігати синій колір, він забирає людину в глибини підсвідомості, з якої дуже важко інколи вибиратися. А червоний колір, він навпаки, він патетичний колір, але теж дуже небезпечний, бо він може привести до перевтоми нервової. Значить, тут міру теж треба знати. І з червоним досить важко працювати. Він може бути вульгарним. І тут оці поєднання теплого червоного, прохолодного червоного, більш такого бузкового, з додатковими кольорами. Це така заманлива лабораторія для кожного художника. Це складний колір, складна гама. В ній не так багато людей працює в Києві. От, скажімо, Анатолій Криволап – маестро червоного кольору, Петро Лебединець, і більше я навіть нікого не можу назвати. Це дуже небезпечна гама для художника, але дуже ефектна, коли ти її показуєш. Ну, ще хотілося б сказати, безумовно, про галерею Ботега, яка запросила мене з цією виставкою, про господарів цієї галереї, які дуже енергійно починають свою галерейну діяльність. І це дуже важливо для Києва. Вони прекрасні зробили зали, вони є дуже доброзичливі люди, вони дуже активно відвідують майстерні художників, так активно, енергійно, дуже професійно увійшли в художній світ Києва. І вже тут виставлялися і Олександр Живатков, і Тібері Сільваші, і Літвіненка, і такі імена, які вже відомі не тільки в Україні, а й в світі. І я маю велику честь і задоволення від того, що я потрапила в коло друзів цієї галереї. Так що я бажаю великих успіхів цій галереї і на міжнародних виставках, і на наших. Скажіть, а от що б ви з цих от картин виділили в вашій творчості? Чи може воно якесь значення має, чи з чимось пов'язане? Ви розумієте, що всі картини, вони мої діти, і всі вони вихоплені от в цю експозицію з серії. Я пишу серіями. Чи в мене японська серія, чи в мене іспанська серія. Тобто, оце була серія «Єгипет», «Схід», і вони вихоплені суто за формальним принципом, за принципом домінування кольору. Вони всі є дорогі для мене. Абсолютно всі. Це як діти. Ну, хіба можна сказати, яка дитина краще? Ну, от японська серія – це одна з останніх. Вона була зроблена після місяця перебування в Японії, в іншому космосі, в іншому світі, зовсім з іншими звичаями. І я дуже пишалася тим, що перебуваючи саме в осередку, такої японістики класичної в домі самурая спадкоємного, він кінець кінцем назвав мене своєю сестрою. Тобто я зуміла вписатися, вжитися в їхню стиль життя, в їхню свідомість. Вони дуже пошанували мою працездатність, це для них дуже є важливим. Так що от це дорога робота. Ну, цей автопортрет на тлі килимів східних, це, можна так сказати, такі свято
свято для людини, яка виривається з бутовізму в якийсь яскравий, ясний світ. Це такі фантазії. Можна сказати, що це майже небуття, бо ми не живемо в такому світі, який ми пишемо. Ми познайомились з Ольгою Петровою на одному з відкриттів в нашій галереї в Ботезі. І перше враження було дуже приємне, тому що Ольга Петрова, вона заворажує своєю енергією, своєю цілеспрямованістю в житті. І коли ми познайомилися з її живописом, стало зрозуміло, що просто необхідно зробити виставку в нашій галереї саме її живопису. Тому що її картини, вони наповнені життям, яскравими барвами. І вона не боїться користуватися дуже вільно, чистими кольорами, відкритими. На сьогодні вже зроблена ця виставка, зроблена ця експозиція, і вона говорить сама за себе, що так, справді, це вдалося нам. І думаю, цей проєкт, він дуже звучний. Те, що ми розділили її роботи по кольоровій гамі, зробили синій, червоний і жовтий зал. Це говорить про те, наскільки в неї насичені кольори, і так спонтанно ми змогли їх розділити по зонам і зробити цю виставку такою насиченою, насиченою кольорою, насиченою енергією, життям, коханням, я навіть думаю, тому що Ольга, вона така жінка, яка просто від неї відчувається ця добра і позитивна енергія. І чекаємо гостей. Я думаю, що всі будуть задоволені цією виставкою і будуть насолоджуватися ще декілька тижнів цією виставкою. Галерея.